Слава Богу, брати і сестри. Мені пригадується одне місце, коли Ісус Христос, написано, що вийшов і почав учити і говорити до народу, який був зібраний притчами. Після всього того Він задав таке питання до всіх слухаючих: «Поняли ли ви все это?» І вони таку дали відповідь: «Так, Господь». Брати і сестри, я хотів би, щоб ми все те, що чуємо в наших служіннях, те, що вже говорилось, що буде говоритися, щоб ми його понімали. Більше того, щоб ми його виконали в своєму житті, щоб ми так поступали, щоб нам бути блаженними, благословенними синами і дочками нашого Господа Ісуса Христа. Я читаю три місця Слова Божого. Перше місце – книга пророка Єзекіля, 33 розділ, з перших віршів такі слова. «І було ко мне слово, син человеческий, і зреки слово к синам народа твоєго, і скажи їм: если я на какую землю наведу меч, и народ той земли возьмет из среди себя человека, и поставит его у себя стражем, и он, увидев меч, идущий на землю, затрубит трубу и предостережет народ. И если кто будет слушать голос трубы, но не остережет себя, то когда меч придет и захватит его, кровь его будет на его голове. Голос трубы он слышал, но не остерег себя, кровь его на нем будет, а кто остерег, тот спас жизнь свою. Если же страж, видев идущий меч, и не затрубит трубу, и народ не был предостережен, то когда придет меч и отнимет у кого из них жизнь, сей схвачен будет за грех свой, но кровь его взыщу от руки стража. И тебя, сын человеческий, я поставил стражем дому Израилеву, и ты будешь слышать из уст моих слово и вразумлять их от меня». Друге місце, книга пророка Ісаїї, 21 розділ, 6 вірш. «Ібо так сказав мені Господь: пойди постав стража, пусть он сказывает, что увидит». І 11, 12 вірші. «Пророчество о думе, кричат мне сиира, сторож, сколько ночи? Сторож, сколько ночи?» Сторож отвечает: приближается утро, но еще ночь. И третье место, один вірш, книга пророка Ісаїї, 62 розділ, 6 вірш також. «На стенах твоих, Иерусалим, я поставил сторожей, которые не будут умолкать ни днем, ни ночью. О, вы, напоминающие о Господе, не умолкайте». Дуже відомі нам місця, і вони за змістом однакові. Якщо ми були уважні, в цих трьох місцях говориться про сторожа. І особливу увагу я хотів би звернути всіх вас і свою на те, що із цих місць ми бачимо, що сторожа ставить Бог. З трьох місць ми прочитали, і говориться про те, що я поставив тебе стражем дому Ізраїлеву. На стінах твоїх, Єрусалім, я поставив сторожей, які не будуть умолкати ні днем, ні ночью. Ви знаєте, сторожа позиція, ну, незавидна. Не завжди всі люди хочуть бути на такій позиції, бути сторожем. Коли в буквальному смислі говорити, всі люди відпочивають, а сторож повинен пильнувати. І сторожа великий спрос. Ми прочитали, Господь каже: якщо сторож побачив, що приближається якесь бедствіє, і він не затрубив трубу, не предостеріг народ, що ось приближається ворог, потрібно якісь примінити дії, сторож не передав вчасно те, що він побачив, і ось коли ворог захвачує народ, Бог каже: я взищу із сторожа. Коли сторож сказав, коли сторож предостеріг, коли сторож передав те, що він бачив, вчасно передав, а люди не звернули увагу,
Люди не придали уваги до того, що він сказав. Написано, що сторож не буде винуватий. Виходить, сторож повинен говорити. В свій час Господь до пророка Ісаї каже: «Возвіщай». Що возвіщай? Каже: «Говори, що всяка плоть, як трава, і вся красота, як цвіт польовий». Сторож повинен говорити, повинен чітко, ясно передати те, що він бачить. І як багато людей, багатьом людям не подобається сторож, тому що він передає все те, що він бачить. І ось ми прочитали, в другому місці ми прочитали, що кричать мені Сеїра, сторож, скільки ночі. Зверніть увагу, сторож, який поставлений на стражу, він повинен знати чітко, яка пора ночі. І ми тут прочитали, відповідає сторож: «Приближається утро, но ще ніч». Це така сама, я розумію, відповідальний момент для сторожа. Коли ще не настав ранок і не кінчилася ще ніч, як ніколи тоді сторожа оволодіває сон. Як ніколи в той момент сторожу так потрібно боротися і пильнувати над собою, щоб не задрімати. І як багато сторожів, допускають таку думку і згоджуються з тією думкою, що вже ось, одна година осталася і моя зміна кінчиться, вже можна розслабитися. Я думаю, з братів, хто був на військовій службі, він знає, що таке бути насторожі стояти. Що таке стояти, коли ти відповідальний за всю роту, яка відпочиває. Коли тебе заставлять, що ти задрімав, що тебе чекає? Пам'ятаєте свій час, коли отих 16 сторожів стригли Петра? І на ранок, коли пішли, щоб взяти Петра, а там його нема. Що зробив цар Ірод з тими стражами? Написано, що він предав їх казнити. Брати і сестри, сторож, з його Бог питає. З його Бог спитає. Пам'ятаєте, ми співаємо такий псалом: «Спитає Бог, що зробив я, щоб з ним була сім'я моя». Я не хотів би, щоб всі сидячі в цьому залі подумали, що я говорю до братів, які по праву сторону вас, що то до них слово моє. Я хотів би, щоб ми сьогодні всі священники домашні почули оце чітке, ясне слово. «Я поставив тебе стражем». Пам'ятаєте, в свій час Господь звернувся до Каїна з таким питанням і каже: «Каїн, де брат твій?» А він дає відповідь, каже: «Хіба я сторож брату моєму?» Так легко дав відповідь, і будто би все з нього знялося. І вже нема більш питань до нього. Приближається утро, но ще ніч. Як потрібно попильнувати в оцей час. Коли Ісус Христос був з учнями в саду Гефсиманському, пам'ятаєте, як їх одолівав сон учнів? Коли приходить Христос до них і знаходить їх сплячими, каже: «Встаньте, попильнуйте». Розбудивши їх, попросив, щоб вони пильнували і молилися, і відійшов сам, і знову повернувся, і бачить знову їх сплячими, і каже: «Хіба ви не могли один час попильнувати зі мною?» І на третій раз приходить знову те ж саме. І каже: «Ось приближається ворог». Брати і сестри, цей момент, оцей час, що перед ранком, коли ще ніч не кінчилася, коли овладіває сон сторожів, запам'ятайте, брати і сестри, цей момент знає ворог. Цей момент знає добре злодій, коли потрібно, коли можна піти і похитити те чи інше, саме найдорожче. Те, що, можливо, ми все життя стерегли, що ми до самого ранку майже пильнували і нікому не дозволяли, щоб щось було похищено. А ось останній час не попильнував. І прийшов ворог і забрав. І тому ми співаємо таким псалом: «Сторожа, браття, вести благой, вручено вам на страже стоять, постарайтесь і ночью не спать». Брати і сестри, сторож не повинен спати.
Обов'язок сторожа – пильнувати, у всіх обставинах не задрімати. І як багато сторожів в наш час, я б хотів би сказати, ну так, согласилися з тим, а що мені більше всіх треба? А навіщо, щоб мені завжди на мене казали, ото той законник, він, йому завжди не так, як всім. Да вже всі соглашаються, всі сьогодні по теперішньому стали жити, а ось йому не так, і те не так, і те не так. Брати і сестри, якщо такі сторожа є, значить вони чувствують, що Бог їх спитає. Що Бог їх спитає. Чи ти передав вчасно те, що ти бачив? Чи ти пильнував, коли ось так згустилася темрява? Завжди перед світанком, коли має сходити сонце. Темрява, дуже сильна темрява. Я хочу сказати, ми сьогодні живемо перед світанком, де оволодіває сон сторожів, де багатьох сторожів сказали, та хіба мені більше всіх треба? Де багатьох сторожів согласилися і згодилися з тим, що ну я ж все життя стояв на сторожі. А ось остання ця година, да не так то й важливо вже пильнувати, тому що позаді мене багато доброго зроблено. Сторож повинен знати, що він поставлений Богом. І коли сторож розуміє, що він поставлений Богом, то до кінця Бог буде питати. Бог буде питати, чи ти до кінця дійшов, чи ти до кінця все виконав, чи ти до кінця стояв на сторожі і передавав вчасно те, що ти бачив. Постав сторожа, що він те, що бачить, щоб він передавав народу. Я звертався раніше до тих, до всіх вас, брати. І я розумію, що то є правильно. Ви священники домашні. Ви сторожа. Вас, нас Бог поставив, щоб ми б відповідали за свою сім'ю, за своїх дітей, за своїх синів, дочок, за своїх дружин. І, можливо, часом в наших устах подібне щось, як Каїн дав відповідь Богу. А хіба я сторож моїй жінці чи моєму сину? А він вже дорослий, а він в совершенних роках. Він краще знає за мене. Брати і сестри, ми є сторожа. Спитає Бог, що зробив я. Спитає Бог, що зробили ви. Ви знаєте, часом, маючи розмову і задаючи питання, ну чому такий одяг, ну чому такі поступки, чому ти так поступаєш? І можна таку відповідь почути, а так подобається моєму чоловікові. І коли приходиться таке чути, і думаєш, що ж то за сторож, що йому подобається те, що в світі цьому. Похоть плоті, похоть очей і гордость житейська. Що то за сторож, як він може воздівати чисті руки без гніва і сумніву, коли йому подобається те, коли дивишся, нема, думаєш, де подіти очі. А сторожу таке подобається. Я думаю, в якійсь мірі, можливо, це і правда, тому що якщо чоловік нічого не каже для жінки, якщо бачить, як вона вдягається і нічого не каже, значить, то правда йому так подобається. А Слово Боже каже, не любіть міра, ні того, що в мірі. Якщо нам подобається, брати сторожа, якщо нам подобається те, що в цьому світі, які ми сторожа. Я пригадую той момент, коли Ісус Христос сказав притчу про той брачний обід. Коли хазяїн побачив одного чоловіка, який зайшов в небрачній одежі, і він до нього підійшов і каже, друг, як ти зайшов сюди, не в брачній одежі? І там такі короткі слова. Он же мовчав. Брати, служителя, священники, сторожа, можливо, ми сьогодні маємо слово, відповідь на оці питання. Но я знаю, коли ми предстанемо перед тим, який поставляв нас на цю сторожу,
Щось буде з нами подібно якось тим, який був в небрачній одежі. Ми не зможемо там щось сказати. Ми не зможемо там щось сказати, а ми не бачили, а ми не знали. Сторожа, браття Весті Благой, вручено вам, вам вручено. Вас поставив Бог, і вас, і нас спитає Бог, що ми, і як ми передавали, як ми говорили, що ми казали, як ми застерігали. Брати і сестри, нехай би Господь допоміг нам, як я сам у початку говорив, щоб ми це зрозуміли, що Господь від нас требує, що Господь від нас потребує далі. Ще є такі сторожа, я хотів би зачитати одне місце, книга пророка Єремії, 20 розділ, записано такі слова з 9 вірша і нижче. І подумав я, не буду я напоминати о ньому, і не буду більше говорити во ім'я його. Но було в серці моєму, як би горящий огонь, заключений в костях моїх. І я істомився, удерживая його, і не мог. Ібо я слышал толки многих, угрози вокруг. Заявіть, говорили вони, і ми зробимо донос. Все жившие со мною в мире сторожат за мною. Не споткнусь ли я? Может быть, говорят, он попадется, и мы удалеем его, и отомстим ему. Но со мною Господь, как сильный ратоборец, потому гонители мои споткнутся и не одолеют, сильно посрамятся, потому что поступали неразумно. Посрамление будет вечное, никогда не забудется. Єремія, той, якого поставив Бог сторожем, як я говорив, для багатьох не подобається сторож. Тому що він говорить, він передає, він облічає, він викриває, він не мовчить. Такі сторожа багатьом не подобаються. І ось Єремія в свій час, в своєму житті так рішив. Ну, я вже буду мовчати, я не буду більш говорити, не буду напоминати про те, що Бог мені каже, щоб я говорив. І каже, я не міг це втримати. Не міг. І він каже, ті, які мирно зі мною живуть, ті, про яких ну навіть ніколи не подумаєш, що вони щось за тобою стережуть, вони, каже, шукають і тільки чекають, коли, якби де вловити. Я пригадую один момент, коли до одного брата було проческе таке слово. І там такий був смисл. О, если бы ты знал, сколько есть тех, которые смотрят за тобой, за сыновьями твоими, чтобы уловить тебя в том или ином. Я так подумав, Господи, це сторожа, це ті, які стережуть, це ті, які мирно з тобою живуть. І мені прийшло, приходить на пам'ять таке яскраве місце Слова Божого за сторожів, які стерегли за Даніїлом. Пам'ятаєте, вони дивилися за ним, щоб уловити його в чомусь тому, над чим його поставив цар. Тому що він його возвисив, він поставив його саме вище всіх сатрапів. І вони кажуть, нам не знайти. У цій сфері ми не можемо знайти нічого, щоб уловити його в чомусь. Хіба знайдемо в законі Господа Бога його. І ось складають вони такий закон. Цар, підпиши цей закон. І коли був підписаний закон оцей, вони почали підстерігати Даніїла. А Даніїл як робив? Прежде так і далі. Відкриває в сторону Єрусалима вікна і молиться три рази в день. Підстерегли. І брати і сестри, ось з цими людьми, як ми прочитали в 11 вірші, «Но со мною Господь, як сильний ратоборець». І там далі ми чули, ті, які стережуть, вони впадуть. І падіння буде велике. Ми знаємо, що з тими сторожами стало, коли був піднятий Даніїл з орва львінного. Коли вони були вкинуті в той ров львінний. Оті сторожа. Я хотів би звернутися до сторожів, до всіх нас, братів. І ще раз нагадати це слово. Постарайтесь і ночі не спати.
вручено вам на страже стоять. Знаєте, в свій час Ісус Навін, Господь Ісуса Навіна сказав, священники пусть трублять трубами. Амінь.